У Дніпрі затримали групу осіб, яка вкрала, лише уявіть, 17 каналізаційних люків. Металеві вироби зловмисники швиденько продавали і відзначали вдалу справу. Під час останнього застілля трійцю і затримали. За фактом крадіжки відкрито кримінальне впровадження. Санкція статті предусматривает от 3 до 5 лет лишения свободы, либо же условный срок. Працювали крадії вночі. Їхні дії створили справжню небезпеку для пішоходів і водіїв Новокудацького району. Це опасність. Тут же діти в школу йдуть. Тобто, це ж не те, що просто каналізація, тобто, або водопровод. Та діти йдуть в школу, можуть упасть, поламати, розбити і так далі. Що-небудь. Глибина колодців по 4 метри. Тобто, упади туди, і зрослий чоловік. Травма міняти ділаєшся. Втім, за останній місяць затримали далеко не трьох крадіїв металу. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук головний комунальник міста Михайло Лисенко. Чиновник запевняє, разом із патрульною поліцією розпочали квартал посиленої боротьби із крадіями комунальної власності. Тільки за період з 30 декабря по 5 февраля, то есть сотрудниками полиции было изловлено 183 человека, которые занимались хищением коммунальной собственности. 70% это составляет хищение лифтового оборудования, кабелей, а также люков, и 30% это кабельной продукции компании «Укртелеком». На жаль, чимало із затриманих не будуть покарані у відповідній мірі, додав заступник мера. Люди, які затримуються вперше, і в залежності від різної суми ущерба, наказання у них обмежується або обмеженням свободи, або лишенням свободи условно, або строкою виконання приговору. Тож боротьба із крадіями металу в Дніпрі триватиме, наголосив посадовець. А він на своїй сторінці і надалі викладатиме фото порушників, виключно у виховних цілях. Пусть люди знают, пусть город знает своих героев в лицо. Пусть позадают им вопросы их коллеги на работе, их родственники, их соседи. Антон Мачула, Євген Коптєв та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.